Прилетіли на весілля друзів, а опинились на власному. Пара, що побралась півстоліття тому, поновила свої шлюбні обітниці. І заради цього вони прилетіли в Чернівці. Адже пара вже понад 45 років проживає в Ізраїлі. Анастасія Кукуячук побувала на золотому весіллі та дізналась у молодят секрети щасливого шлюбу. Наречена Євгенія хвилюється або ж про те, що сьогодні у них весілля із чоловіком Йосипом, з яким вона прожила 50 років у щасливому шлюбі, для неї стало сюрпризом. Про поновлення шлюбних обітниць жінка дізналася лише на сходах РАХСу. Такий сюрприз батькам вирішили влаштувати діти, та ініціатором став сам наречений. Підготовка тривала довго і прискіпливо, адже подружжя вже більше 45 років проживає в Ізраїлі, хоча народилася і розписалася у Чернівцях. Тож і обітниці поновлювати мали саме тут, розповідає донька подружжя. Папа позвонив мені і сказав, що він хоче робити мамі сюрприз. І я сказала, хорошо, що ти хочеш, що я робила? Він сказав, говори своєї брата і приходити сюди. А ось наречені не говорили до останнього. Пані Євгенію заманили до палацу урочистих подій на весілля дітей друзів. І тільки на сходах до зали жінка дізналася, що вона сьогодні знову виходитиме заміж. Я не знала, і я навіть вчора не знала, що діти приїжджають. Один з Америки приїхав, наші діти з Ізраїля, і для мене це шок був. А сьогодні це взагалі... Наречені кажуть, що секрет того, що вони разом уже півстоліття, дуже простий. Це величезна повага один до одного. Та, звичайно ж, прекрасні діти, в яких вони вклали все те, що мали. Незважаючи на сюрприз, це весілля пройшло спокійніше, ніж їхнє перше, розповідають молодята. Адже день весілля у 69-му році співпав зі змаганням у області по настільному тенісу. А пані Євгенія входила до збірної Вижницького району. Бо ж саме там жінка навчалася в художньому коледжі. І взагалі їхню родину поєднав спорт. Жінка – тенісистка, чоловік – футболіст. І вона стояла в платі, в спортивних брюках, тому що їй треба було в цей день біжати на соревнування. І 50 років – це не так вже й багато, зазначив наречений. Я думаю, що це немного часу пройшло, тому що між маршем Мендельсона і траурним маршем розстояння дуже мале, так що це було не дуже багато. Ми живемо ще 50. Анастасія Кукуячук, Андрій Дубінецький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».